Добрий вечір, друзі. Аматорська футбольна ліга. Перший тур будемо обговорювати в студії Андрій Сліпуха. І ми починаємо. Отже, коротко про головне. Ліга чемпіонів. Улюблений рахунок матчів 6-1. Синдікат не залишив просто сухого місця від команди Сергія Широкоступа «Депортиво», а «Інпролюкс» дало бій команді «Аматорс». Ліга Європа. Всі ті ж самі забивні червоні дияволи не знають, з ким зможуть конкурувати в цьому сезоні за місце в першій трійці. Новий футбольний м'яч АФЛ сезону 19-20 «Найк Мерлін». Відгуки та наскільки якісно їм сподобався команда. Другий Єврокубок. Нові команди, нові амбіції та нові перемоги. Все це сьогодні у нашому випуску. І тепер до матчів Ліги Чемпіонів. У нас відбулися три матчі 31 серпня, і вже восени, 1 вересня, так само відбулося три матчі. Давайте розглянемо кожен з них. Почнемо ми безпосередньо з гри між командами Нумансія та Тревіш Юнайтед. Нумансія – це чемпіон минулого сезону. Всі знають про войовничі бойові амбіції цього клубу. І в грі з Тревіш Юнайтед вони дійсно виглядали фаворитом. Бо про це команда В'ячеслава Хижняка не збиралася так просто віддавати перемогу і навіть боролася. В принципі, в першому таймі, бачите, невелика кількість голів влетіла в ворота команди Тревіш. Був один спірний епізод, який трапився за участю В'ячеслава Хижняка безпосередньо в штрафному майданчику Нуманці. Давайте якраз його з вами і розглянемо. Давайте з вами дивитися цей момент. Йде передача на нападника команди Тревіш Юнайтед. Нуманція головою намагається винести м'яч. І ось безпосередньо той момент з можливим призначеним 9-метровим ударом. Дивимося, що В'ячеслав Хижняк м'яч в цьому епізоді не дістав, хоча намагався виконати цей удар через себе. А захисник Нумантінос, в принципі, завадив йому це зробити. Є контакт між гравцем Нуманці і Тревіш. Ще далеко було до м'яча. І цей контакт дійсно завадив В'ячеславу пробити якісно по м'ячу. Через це був незадоволений діями арбітра В'ячеслав Хижняк. Рахунок матчу 6-1 на табло, і дійсно не можна говорити, що цей результат, цей момент дійсно вплинув в цілому на результат гри, хоча він і трапився на 18-й хвилині матчу. Дуже добре себе в цьому матчі проявив нападник команди Нумансія. Безпосередньо це був Егбо Вайт. Соломон гравець забив 4 м'ячі, відразу 4 м'ячі. У цій грі феноменальні показники його в нинішньому сезоні, і він, в принципі, став би одним з кращих бомбардирів нового сезону АФЛ, якби не гравець команди «Синдикат», про якого ми далі поговоримо. Наступний матч нашого огляду. Лаціо приймала команду «Динамо Дрезден». Ви бачите, що матч закінчився з рахунком 6-2 на користь команди Володимира Чугуєва. Що стосується безпосередньо подій на футбольному полі, то дійсно можна сказати, що Лаціо досить таки впевнено виглядало і переграла суперника не тільки за результатом, а й за складом гри. Багато що не давалося у команди Олексія Касімчука, і ми бачимо по подіям, що дійсно перемогу, і в принципі перший тайм був повністю за Лаціо, так, потім Демчишин Назар міг, він ще відіграв, відквитав один м'яч у ворота команди Лаціо. Після того, в принципі, Кравчук Микита, Тищенко Максим і Малий Валерій не залишили шансів Дрездену. А тому, в принципі, цілком зрозумілий рахунок, 6-2, і Лаціо набирає свої такі бажані три очки. А наступний матч нашого огляду, «Інпролюкс» грало з футбольним клубом «Аматорс». 3-1 завершився цей матч. Не можна сказати, що він повністю був, скажімо так, на боці «Інпролюкс». Чому? Тому що перший тайм, якщо дивитися по подіям матчу, взагалі ніхто з команд не відзначався забитими м'ячами. У «Інпролюкс» варто відзначити становища Павла. Це той хлопець, який сезон тому казав, що він може стати кращим бомбардиром, і таки дійсно міг це зробити в минулому сезоні, якби не Дмитро Медведєв з Лестера. Непогано почав Павло, три м'ячі, хет-трик на його рахунку, а у «Аматорс» лише зі штрафного удару, причому дуже таким серйозним ударом, можете зараз його бачити. Колесник Артем забив, відквитав принаймні один м'яч для своєї команди. 3-1 «Інпролюкс» обігрує той самий «Сток Сіті», який в минулому сезоні відібрав чемпіонство у футбольного клубу «Валенсії». Ну і безпосередньо переходимо до ігор 1 вересня. Лестер Сіті в новій футбольній формі
з новим настроєм, з новими виконавцями, але з старим запалом грали сьогодні з командою Максима Кисельова Торіно. 6-1 рахунок матчу. Він, в принципі, якраз і передавав всі ті події, які відбувалися на футбольному полі. Непогані були контрвипади з боку червоних биків перші 15-20 хвилин, але згодом, після того, як вони не увінчались забитими м'ячами, насправді повністю всю гру на себе взяла команда Лестер. Зокрема, варто відзначити Медведєва Дмитра, кращого гравця Англії-Іспанії минулому сезоні. Він досить добре впорався з захистом суперника і без проблем оформив хет-трик в новому для себе сезоні. Також відзначимо Горілка Романа, який феноменальним ударом забив четвертий м'яч для своєї команди. П'ятий матч ігрового дня. Зміна 92 грала з командою Київ-Сіті. 6-1 рахунок матчу, як я вже сказав, це один з найчастіше зустрічаючихся рахунків в першому турі Ліги Чемпіонів. Три матчі закінчились саме з таким результатом, а тому буде дуже цікаво спостерігати за тим, як події розвиватимуться в наступному турі. Екс-Вестхем, відповідно, зараз зміна 92, це випускники футбольного клубу Оболонь-Бровар 92-го року. І вони дійсно не залишили шансів команді Романа Рудника в першому матчі нового сезону. Що про це думає безпосередньо сам капітан команди зміна 92 Назарій Черкашин, ми можемо з вами почути і побачити. Сьогодні було дуже важливо вийти в ритм, вийти в сезон, найти нашу гру. Мені кажеться, ми з цим справились, хорошо, стабільно, спокійно в защиті. Впереді достатньо активно, мені кажеться. Зібрались за місяць до початку турніру і виформили лише. Ну і друзі, наостанок, останній матч Ліги Чемпіонів. Синдикат приймав вдома на власному полі, умовно, так, команду Сергія Широкоступа Депортиво. Вам не здалося, дійсно, рахунок на табло 17-2. Практично без шансів розібралася команда Ігоря Гуменного з командою Широкоступа. Що стосується цієї гри, то тут було надзвичайно велика кількість голів, але в принципі давайте розберемо один ключовий момент, який трапився на 13-й хвилині матчу. Отже, друзі, давайте подивимося, що сталося на 13-й хвилині матчу між командами Синдикат і Депортиво. Ключовий момент – кидання Сіренка з аута, відбір м'яча, ніж пас навіть назад на свого захисника. Тут його, як я вважаю, без порушення прав вибирає м'яч гравець команди Синдикат. І ось безпосередньо момент фолу. Арбітр в цьому епізоді вирішив призначити 9-метровий удар. Але потім дуже добре спрацював відеоасистент арбітра. Давайте переглянемо, яке рішення згодом було обране і чому воно було правильним. Насправді в цьому епізоді дуже велике значення відіграв саме відеоасистент арбітра. Чому? Тому що рішення довелося змінити. Зараз ви бачите на екрані, як VAR разом з арбітром передивляє цей момент. І відповідно це мало дуже великий вплив на в загальному рішення, можливо, навіть не рішення, а в загальному на те, що надалі відбувалося в цьому матчі. Після перегляду відео арбітр прийняв рішення покарати вилученням, заслуженим вилученням гравця під номером 99 команди Депортиво. І відповідно призначити штрафний удар на користь команди Синдикат. Мабуть, це стало ключовим епізодом матчу. Давайте переглянемо і прокоментуємо з вами дії арбітра, чому саме це було вилученням. Отже, давайте дивитися якраз момент, який у нас стався безпосередньо на 13-й хвилині матчу. Відбір м'яча з боку гравця, з боку Тітуса Кривюка, гравця Синдиката, пас назад, невдалий прийом м'яча захисником. Дивимося уважно. Грав м'яч спочатку, не в ногу. Відбір м'яча в межах правил. Вихід віч-навіч з боку гравця, ніхто окрім захисника під номером 99 не міг завадити в даному епізоді, якщо не помиляюсь, Тітусу Крилюку віддати або гольову передачу на Романа Єловенка, або безпосередньо проходити самостійно і пробивати. І ось ми бачимо поштовх рукою в спину гравця номер 99 за межами штрафного майданчика. Відповідно, через те, що порушення трапилось а. за межами штрафного майданчика, б. гравець під номером 99 не мав ніякої можливості зіграти в м'яч, це порушення можна кваліфікувати як фол, який позбавив суперника явної, очевидної гольової можливості. Відповідно, це порушення правил карається червоною карткою і штрафним ударом. Але я зазначу, що якби це порушення
сталося б безпосередньо у штрафному майданчику суперника, то тоді це було б 9-метровий удар і жовта карта, тому що подвійне покарання було скасоване. Відповідно, після того, як Литвин Антон був вилучений з футбольного поля, вже, в принципі, гравці в матчі, гравці команди Синдикат дуже велику кількість м'ячів забили у ворота команди Депортиво. Бачите, по ліву сторону це якраз тільки вони якраз і забивали. Що стосується безпосередньо загального рахунку і в цілому таблиці 17-2, впевнено, Синдикат перемагає Депортиво і займає першу сходинку в Лізі Чемпіонів. Ну і відповідно турнірна таблиця перед вами Ліги Чемпіонів. Синдикат через те, що має найкращу різницю забитих пропущених м'ячів, має 3 очки і займає перше місце. Лестер Сіті, Нумансія і Зміна 92 мають в своєму активі по 3 пункти. І безпосередньо між собою будуть боротися в наступних турах за те, щоб посісти місця в першій трійці. Або наздогнати Синдикат і обіграти його. Лаціо і Пролюкс так само мають 3 очки після першого туру, але трошки менше не було забитих м'ячів в своїх іграх. Відповідно, внизу турнірної таблиці у нас знаходяться 6 команд, які з тим чи іншим рахунком програли. Це Аматорс, Динамо Дрезден, Київ Сіті, Торіно, Травіш Юнайтед та Депортиво. Наразі кращим гравцем Ліги Чемпіонів є Роман Яловенко, який забив 5 м'ячів у ворота Депортиво. За ним йде Вайт Екбо Соломон, Дмитро Гордієнко та Ілля Яловенко. Ну і, друзі, давайте подивимося, який календар чекає наших учасників в другому турі Аматорської футбольної ліги в Лізі Чемпіонів. Значить, в другому турі у нас безпосередньо між собою зіграють команда Travis United і Prolux. Що стосується цієї гри, то, в принципі, фаворита тут не бачу. Думаю, що Travis United після програшу команди Нуманції буде більш активно збиратися, посилюватися кращими футболістами. Ми точно знаємо, що у В'ячеслава Хижняка є така можливість. І безпосередньо буде тоді впливати на гру з Prolux всіми можливими і неможливими методами, щоб досягти позитивного результату. Динамо Дрезден Нуманція після програшу Дрезденом команді Лаціо, в принципі, у хлопців немає іншого виходу, як давати бій Нуманції. Ми всі з вами знаємо, що в минулому році вони дуже добре відбирали очки якраз у лідерів, тому зараз в другому турі їм це дуже може знадобитися для того, аби в подальшому боротися за призові місця Ліги Чемпіонів. Київ Сіті зіграє з командою Володимира Чугуєва Лаціо. Думаю, що Манчестер Сіті, в принципі, матиме шанс на перемогу. І мені чомусь здається, що Лаціо в цьому тижні виступить трошки, не скажемо гірше, але слабше за свого прямого конкурента. Тому що, в принципі, сили у цих двох команд рівні. Але я вважаю і я сподіваюся, що вдача буде хоча б трошки на стороні команди Романа Рудника. Депортиво зіграє з футбольним клубом «Зміна 92». Знаєте, так не пощастило з календарем на початку команді Сергія Широкоступа. Потрапили вони під каток Синдикату. «Зміна 92» ми так само знаємо, що демонструє дуже впевнену якісну гру, а тому буде важко Депортиво боротися за принаймні середину турнірної таблиці, якщо в цьому матчі вони не зможуть нав'язати серйозну конкурентну боротьбу своєму прямому супернику і зібрати, взяти хоча б одне очко. Торіно Синдикат, команда, яка програла, буде грати з перший тур, буде грати з лідером турнірної таблиці. В принципі, не можна поки що оцінити Синдикат і казати їм, що вони є дійсно фаворитами Ліги Чемпіонів. Чому? Тому що насамперед такі всі якби турнірне становище команд буде вирішуватись безпосередньо в очних зустрічах. Думаю, що Торіно розуміє вже, куди вони потрапили, що це не Німеччина, Італія, де іноді можна в півноги так вийти, зіграти і досягти бажаного результату. Синдикат впевнено має можливість впевнено розібратися з Торіно в тому випадку, якщо не буде недооцінки з боку суперника. Все ж таки, думаю, що Синдикат буде трошки сильніший безпосередньо своїх ніж команда Максима Косільова, і тому ставимо на перемогу команди Ігоря Гуменного. Ну і закриють між собою другий тур команди Аматорс та Лестер Сіті. Давні знайомі, я би навіть нас сказав би, давні друзі, які іноді могли обмінюватися між собою гравцями, вже зустрінуться на футбольному полі для того, аби завоювати 3 очка, які будуть дуже важливі для кожної з команд. Вважаючи на те, що в кожному колективі є варіанти посилення атаки, я думаю, що гра буде проходити без центра поля. Якраз всі глядачі, які будуть дивитися або пряму трансляцію, або безпосередньо перейдуть на стадіон, будуть бачити дуже-дуже цікавий футбол виконання цих двох колективів. А на цьому огляд Ліги Чемпіонів ми завершуємо і переходимо до не менш цікавого турніру Ліга Європи. Друзі, переходимо до матчів Ліги Європи. Дуже цікаві команди у нас змагаються між собою в цьому турнірі.
не можна сказати, що є прямі фаворити, якщо не зважаючи на те, що клуб з Манчестера Микити Каменчука досить таки добре увійшов в гру і обіграв свого прямого конкурента, як здавалось на перший погляд, команду Кубу, яка навіть стала півфіналістом літнього кубка з рахунком 12-0. Давайте з цієї гри якраз і розпочнемо. В принципі, бачимо, що посилились манкунянці сильним виконавцем від команди Ювентус, яка зараз, на жаль, не бере участь в нашому турнірі. Назарій Іванюк, номер 3, значно посилив в цілому атакувальний потенціал манкунянців. І, в принципі, що якраз відобразилось у 12 забитих м'ячів. Як завжди, відмітився гарною грою Олександр Дживага. Це гравець, який в минулому році став одним з кращих гравців Ліги Чемпіонів. В принципі, в літньому кубку на його рахунку за 6 матчів було близько 40 результативних дій. Ці цифри якраз говорять про те, що цей гравець дуже високого рівня, і навіть вже є таке питання, а чи не той чемпіонат для себе обрали манкуніанці, тому що вони, в принципі, мали можливість залишатися в лізі чемпіонів, і там, я думаю, було б їм значно цікавіше. Побачимо це ми з вами. А зараз Олександр Дживага є лідером бомбардирів Ліги Європи. Другий матч, про який ми з вами зараз будемо говорити, ФК Нова приймала команду Владислава Заїки. Хофенхайм 2-5 рахунок цього матчу. В принципі, перед самим матчем не було відомо, хто достеменно зможе одержати перемогу, але події розгорталися таким чином, що перший м'яч, якраз вони починали, перший взагалі гол в новому сезоні забили гравці команди, виходить у нас Хофенхайм. Так, верніше, забили то гравці команди Бетіс, але в свої ворота, тому гол був зарахований за команду Хофенхайм на 8-й хвилині матчу. Ну а вже потім дубль у ворота Хофенхайма зробив Макаренко Іван на 33-35 хвилині, і здавалося б, що гра буде під контролем. Але трапився один дуже цікавий епізод, про який теж з вами хотілося б поговорити. Це безпосередньо ключовий момент матчу між командами ФК Нова та Хофенхайм. Друзі, у нас є можливість переглянути той якраз момент матчу, що стався на 38-й хвилині між командами Нова і Хофенхайм. Олександр Кондратенко в центрі поля отримує м'яч, намагається розвернутися і отримує удар з боку захисника Хофенхайма. Як нам здається, давайте дивитися. Можливо, навіть і в ногу. І саме цей момент якраз став ключовим, після якого ФК Нова якраз і пропустила. Давайте поглянемо. Є удар, знаєте, і в м'яч, і в ніжку. А як вважаєте ви, напишіть нам в коментарі, чи був це дійсно удар в ногу, чи це була гра в м'яч, і чи варто було арбітру фіксувати цей момент як порушення правил. До речі, арбітр був в дуже гарній позиції, міг дійсно допустити просто помилку через те, що м'яч пішов прямо по траєкторії, як рухалась нога захисника Хофенхайма. Дивимося з вами ще раз. Ось, після цього якраз моменту сталася втрата м'яча з боку гравців команди ФК Нова. Скляр віддає передачу вперед на дорожку. Дорожка на Ватаманюка. І Денис в пусті ворота якраз вкатує, забиває м'яч. То напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви вважаєте, чи було тут порушення правил. І якщо було порушення правил, то чи варто було арбітру демонструвати за нього жовту картку. А ми тим часом рухаємось далі. Атлетико Мадрид, футбольний клуб Кьоль. 4-1 вони зіграли на футбольних полях Ліги Європа ЕФЛ в першому турі. Команда Олександра Фоміна мала дійсно сильніший склад, ніж своїх прямі конкуренти. І це якраз відобразилось і в подіях, які відбувалися на футбольному полі. Цікавий момент трапився, до речі, на 44-й хвилині матчу. Давайте його зараз з вами і розглянемо. Отже, ось цей момент, який трапився якраз на 47-й хвилині матчу. Йде передача з боку правого нападника команди Атлетико Мадрид. Юрій Пархоменко грає в м'яч, Віктор Ходосов не встигає якраз його накрити, і ось в цьому моменті м'яч, не дуже зрозуміло, так прилітає він сітковий чи ні, дивимося з вами ще раз. Ну, там дійсно видно, що нічого не видно, але якщо зараз придивитися на сітковий, то буде видно, що він її навіть порвав своїм ударом. Гравець команди Атлетико Мадрид, і це якраз той момент, коли довелося використовувати відеоасистента арбітра задля правильного рішення в матчі Ліги Європи. 3-1 в цьому моменті і 4-1 в загальному. Атлетико Мадрид перемагає команду Кьоль.
Ну і безпосередньо переходимо до матчів 1 вересневих. Блекберн зіграв о 9:30 з командою Андрія Бацевича Реал Мадрид. А що стосується цієї гри, то в принципі дуже впевнено виглядали обидві команди на футбольному полі, хіба що удача була, звичайно, трошки на стороні команди Андрія Якименка. Пішло кілька провідних виконавців з боку Блекберна, скажімо так, вверх по кар'єрним сходам. Кілька гравців перейшли до стану Манчестер Сіті, і через це здавалося, що Бетіс втратить в, скажімо так, атакуючому потенціалі. Та ні, три голи були забиті якраз Терещенко Дмитром, і дубль на свій рахунок записав Андрій Медвідь. Гарна гра обох команд, але удача була сьогодні на стороні Блекберна. Ми раді вітати в Лізі Європи новий футбольний клуб Ютландія Кну, яка зіграла у нас з командою футбольного клубу Celtic. Ютландія здобула впевнену перемогу 1-3. В цій грі голи забивали Уткін Антон, Кондратенко Олексій та Валентин Сімкевич. Що стосується якраз команди Ютландія, то це новий колектив, який тільки-тільки розпочинає свій шлях у мальтській футбольній лізі. Варто зазначити, що це команда, яка складається з двох колективів студентської збірної КНУ Шевченка та збірної з мініфутболу СК Барс з міста Ірпінь. Докладніше про це ми розпитали у президента футбольного клубу Ютландія Олександра. Ютландія КНУ – колектив, який отримався з об'єднання колективів збірної КНУ імені Шевченка по футболу і команди Барс Ірпінь. Ютландія ми називаємося, тому що у нас з'явився спонсор, замечательний у нас спонсор Ютландія, комплекс Ютландія, теж встроїться в Ірпіні. У нас команда Ютландія КНУ, ігроків ви бачили. Задача у нас амбіціозна, ми на турніри заявляємося не для того, щоб участвувати, а для того, щоб виігрувати. Ну і завершували ігровий день Ліги Європи, перший тур, дві амбіційні команди, які, в принципі, були однаково за крок до трьох бажаних очок. Команда «Фортуна Дюссельдорф» Богдана Борковського не змогла здолати опір команди «Імперіал». Що стосується команди «Імперіал», то це колектив, який зараз проводить трошки перебудову. Їх президент дуже сильно розчарувався, коли дізналися, що вони програли команді «Зміна 92» в матчі плей-офф за право грати в Лізі Чемпіонів. І тому вирішила трошки змінити склад своїх виконавців для того, щоб додатково їх мотивувати. Як ми дивимося, їй це дійсно вдалося. «Імперіал» досяг позитивного результату, а Валерія, сподіваюся, щаслива через те, що її гравці починають набирати правильні оберти в нових змаганнях. Ну і, друзі, турнірна таблиця, яку ми зараз з вами зможемо побачити. Манчестер Юнайтед на першому місці, 12 забитих, 0 пропущених. 3 очки, наступного матчу зіграє з командою Кьольна. Ух, як не солодко доведеться команді Юрія Хімки і Романа Тищенка, тому що, в принципі, під такий каток потрапили вони від Атлетіко, від Манчестер Юнайтед. З лідерами їм доводиться грати, а тому буде дуже непросто. Хофенхайм, Фортуна Дюссельдорф, думаю, що буде досить таки переможною ця гра для команди Борислава Берковського. Чому? Тому що запал є. Хофенхайм, в принципі, показав, що вони зараз по праву займають друге місце турнірної таблиці, але гра з Бетісом, гра, вірніше, пробачте, да, ЗФК Нова, ще не була для них такою, скажімо так, прям вольовою і видовою. Треба дивитися на те, як ця команда буде виступати 2-3 тури поспіль. А ми знаємо, що Хофенхайм в попередньому сезоні зайняли третє місце, і тому, в принципі, є шанси у Фортуни якраз показати їм, хто є насправді тут фаворитом боротьбі за перші призові місця Ліги Європи. Атлетіко у нас зіграє безпосередньо з командою «Імперіал», і тут вже буде дуже гарний такий, знаєте, можливість перевірити, а чи дійсно «Імперіал» може грати з серйозними, сильними атакуючими командами, які грають без центру поля, які готові йти до перемог. Думаю, що гра буде дуже цікава, непередбачувана. Це якраз дві команди, які боролися за вихід в Лігу Чемпіонів. Зараз вони зустрінуться вже в другому турі Ліги Європи і вирішать між собою, хто є сильнішим. Куба Селтік. Дві команди, які, на жаль, на превеликий жаль, зазнали поразок в першому турі. І для того, щоб виходити з цієї, скажімо так, ями, або сказати, що це було дійсно просто непорозуміння по рахунку, варто подивитися на те, як ці команди будуть грати між собою. Думаю, що команда Дмитра Коли буде трошки сильнішою за Селтік, але якщо удача буде на боці команди Миколи Бубала, то
Справді події на цьому в цьому матчі будуть розвиватися непередбачено. Ставлю, до речі, в цьому матчі на нічию десь приблизно 3-3. Реал Мадрид ФК Нова. Бачу, що ФК Нова посилилась новим виконавцем. Раніше як новими вони можна їх вважати відносно. Чому? Тому що вони вже до цього неодноразово брали участь в наших змаганнях. І буде дуже гарний для них стимул зіграти з Реалом Мадрид, з командою, яка в принципі досить таки непогано грала проти Блекберна, але по тим чи іншим причинам не змогла їх перемогти. ФК Нова, Реал Мадрид, гра двох рівних суперників, але я думаю, що за рахунок молодості, за рахунок амбіційності, за рахунок бажання Нова буде трошечки сильнішою. Ну і завершиться другий тур Ліги Європи. У нас матч між командами Ютландія КНУ і Блекберн Роверс. Що стосується цих двох колективів, вони одержали, в принципі, непогані перемоги з рахунком 3-1, а тому буде цікаво подивитися на їх очну дуель. Думаю, що команда Ютландії буде трошки ближче до перемоги, тому що вони тільки ще розкачуються, і видно, що є ще в них, скажімо так, запас певних ходу для того, аби додавати і забивати більше м'ячів. Відповідно, Блекберну буде не дуже солодко, тому ставимо на перемогу Ютландії за рахунком плюс 2 м'ячі. От і все, друзі, Ліга Європи, ми з вами теж про неї проговорили. Найцікавіше буде попереду. Підтримуйте своїх фаворитів на футбольному полі або безпосередньо тоді переглядайте трансляції матчі Ліги Чемпіонів в нашому каналі на YouTube. Ну і, друзі, завершився у нас перший ігровий день второго Єврокубка. В UL2 сьогодні состоялось всего лишь 3 ігри, тому що, к сожалению, команда Боруссия Мінхенгладбах не змогла сьогодні собраться на игру, а PSG, в принципе, решил не продолжать эти соревнования. Не получилось у ребят, в принципе, с заявкой, качнули они нас немножко, поэтому состоялось только 3 игры. Но ничего страшного, команды доберем, это не проблема. А что касается игр, которые состоялись, давайте как раз их и обсудим. Первая игра в нашем обзоре. Secure играл с командой Newcastle. 12-0 счет перед вами на табло. На самом деле очень приятно удивила нас команда Андрея Евдокимова своей игрой, своим результатом. Несколько человек отметились хет-триками. Это именно Евгений Дацко, Хусаин Ашраф и Рыбаков Игорь. Как видите, только эти исполнители как раз с первой минуты по 60-ю имели преимущество на футбольном поле. К сожалению, говорить о команде Ньюкасл не приходится. Почему? Потому что парни только вкатываются в сезон. И, к сожалению, большого количества опасных моментов у ворот команды Секьюра у них не получилось сделать. Ну что, желаем ребятам в дальнейшем успехов, а мы переходим к следующей игре. Следующая игра у нас на очереди в обзоре. АФЛ, второй Еврокубок, Изумруд, футбольный клуб Изумруд принимал сегодня ФК Чайка. Здесь игра уже была более интересная. На самом деле 10 мячей забила команда Изумруд и всего лишь один Чайка, но один из игроков команды в зеленом, а именно Борисов, забил на 35-й минуте мяч в свои ворота. Именно поэтому счет на табло 9-2. Очень здорово выглядела команда как раз Изумруд, команда Валерия Швеца. Это парни для нас новые, они только-только заявились играть у нас в турнир, но видим, что амбиции есть, и думаю, что максимальные результаты для этой команды впереди. Что касается ФК Чайки, то, к сожалению, Дмитрий Завада один не смог сегодня вытащить игру этой команды. Как говорится в футбольных кругах, покажи мне свой центр поля, и я скажу, как ты играешь в футбол. Так вот, сегодня у Чайки, к сожалению, в центре поля не получалось выигрывать единоборство, именно поэтому команда пропустила порядка 9 мячей. И третья, заключительная, так получилась, игра второго Еврокубка. Наполи принимала команду Романа Рудника Киев Сити 2. Это дубль того Киев Сити, который играет у нас в Лиге Чемпионов. Игра получилась просто до последней минуты интересная, хоть и не скажешь, непредсказуемая, хоть и не скажешь непосредственно, какие события по событиям, да, которые звались на футбольном поле, кто и в каком ключе, как, собственно, действовал. Скажу вам, что просто вокруг этой игры собралось несколько болельщиков, несколько десятков болельщиков, которые просто с улицы условно перешли на стадион и захотели посмотреть отличный футбол. Что касается хронологии матча, давайте ее обсудим. Первый гол забил Лазаревич Антон, кстати, который, в принципе, Киев Сити у себя в Инстаграме. Вот вы можете видеть, представляла как игрока команды. Играл сегодня против как раз Киев Сити 2 за Наполи. Потом Проченко Виктор и Бойков Сергей
забивали два гола в пользу Киев Сити 2. Опять Лазаревич дубль на свой счет записал. Камбэк Наполи 2-2. Бессараб Виталий. После очень интересного момента, вы сейчас сможете его наблюдать на футбольном, вернее, на экране, как это все происходило. Контратака Наполи. Лазаревич Антон бегает в штрафную площадку, обыгрывает вратаря, и вот вратарь цепляет его рукой за ногу. Арбитр сразу показывал, нет, давать играть, но видеоассистент рефери сработал в этом моменте тоже идеально. Подсказали, что стоит просмотреть повторы, так и действительно. Можете сами в этом убедиться. Было нарушение со стороны капитана команды Сити 2 Романа Рудника, который потянул рукой за правую бутсу Антона Лазаревича, и пенальти. Поэтому били пенальти игроки команды Наполи. Сам удар не был забит, перекладина. А затем, собственно, смотрите, как развивались события дальше. После небольшого выхода мяча к центру поля уже непосредственно на добивании, после хорошей атаки, действовал Виталий Бессараб, который на 53-й минуте как раз и привел в экстаз всех болельщиков и свою команду забитым мячом. 3-2, Наполи вышло вперед, и казалось бы, что уже 7 минут осталось играть. Нет никаких шансов Киев-Сити на то, чтобы отыграться, да даже выиграть игру. Но Бойков Сергей на 57-й минуте смог сравнять счет, и таким образом в итоге эти две команды разделили между собой очки в матче. По одному очку у них, и, собственно, 3-3 этот матч так и завершился. Я бы назвал бы этот матч самым результативным с точки зрения, не результативным, а самым эмоциональным за первый тур. Ну и смотрим, что кто у нас в топе непосредственно находится по командам. Секьюр, Изумруд, Киев Сити 2, Наполи, Барселона, Бавария, Боруссия, ПСЖ, Чайка, Ньюкасл, Юнайтед. Что касается топовых игроков, то это Никита Рыбак, Ашраф Хусаин, Игорь Рыбаков, Евгений Дацко. Три игрока представителя Секьюра у нас находятся в топе. И тем интересней будет наблюдать, как в дальнейшем будет развиваться гонка за бомбардирские позиции во втором Еврокубке. Друзья, ну а что касательно здесь, что касательно календаря соревнований, то второй тур. Давайте мы с вами посмотрим все туры. Второй тур у нас еще календарь не сформирован, поэтому про анонс пока говорить рано, но видим, что есть явные претенденты на победу, есть хорошие средние команды, которых мы, к сожалению, еще сегодня не увидели. И я бы относил Киев Сити 2 и Наполи как раз тоже претендентам на победу во втором Еврокубке, потому что по уровню игры они явно не уступают ни одному из своих конкурентов. Что ж, друзья, на этом, в принципе, АФЛ News у нас закончен. Спасибо, что были с нами. Пишите в комментарии, что вам понравилось, что хотели бы еще увидеть. Ну и оставайтесь футболом, любите футбол, держитесь наших соревнований. До новых встреч, друзья. Всего доброго.